Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим письмом». Ми працюємо над уривком, яким відкривається як Євангеліє від Матея, так і, можна сказати, весь Новий Завіт. Минулого разу ми окреслили певні такі питання, які євангелист закладає у своєму тексті для того, щоб читач звернув на них уваги і спробував тоді дати відповідь на це питання. І отже, ми бачили, що він починає родовід від Авраама, а не від Адама, тому що його цікавить не представлення родоводу людей. Адже минулого разу ми говорили про книгу походження людини, яка вже є написана. Тут його цікавить представлення саме спасіння людини. І отже, Авраам вибирається як той, який має бути на початку. Послухаймо текст. Родовід Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам був батьком Ісаака, Ісаак – Якова, Яків – Юди і братів його. Юда був батьком Фареса та Зари від Тамари. Фарес був батьком Есрома, Есром – Арама. Арам – Амінадава, Амінадав – Наасона, Наасон – Салмона. Салмон – Вооза від Рахави, Вооз – Йоведа від Рути, Йовед – Єсея. Єсей був батьком царя Давида, Давид – Соломона від жінки Урії. Соломон же був батьком Ровоама, Ровоам – Авії, Авія – Асафа, Асаф – Йосафата, Йосафат – Йорама, Йорам – Озії, Озія – Йоатама, Йоатам – Ахаза, Ахаз – Єзекії, Єзекія – Манасії, Манасія – Амоса, Амос – Йосії, Йосія – Єхонії і братів його за Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення в Єхонії народився Салатіїл, у Салатіїла – Зоровавел, у Зоровавела – Авіюд, в Авіюда – Еліяким, в Еліякима – Азор, в Азора – Садок, у Садока – Ахим, в Ахима – Еліюд, в Еліюда – Єлеазар, в Єлеазара – Матан, у Матана – Яків. У Якова – Йосиф, чоловік Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Поколінь же всіх було від Авраама до Давида – 14, від Давида до Вавилонського переселення – 14, і від Вавилонського переселення до Христа – поколінь 14. Минулого разу я вам казав, що Авраам – це є людина, яка представлена як та, яка не може мати дітей. Чому він є так представлений? Чому людина не має дітей, бо жінка неплідна? Це є дуже цікаве питання, так? Ми говорили, що народження дітей розглядалося в євреїв як благословення, а тут людина є проклята, так думали євреї. Чому? Відповідь на це питання ми можемо побачити як в імені, так і в тому контексті, в якому знаходиться цей чоловік. Що означає ім'я Авраам? Це ім'я складається з двох частинок. Ав, що означає батько, і Рам, великий. Авраам означає батько великий, розуміється, мій батько є великий. І отже, це ім'я возвеличує батька. Ми можемо розуміти, що цей текст, який тут ми розглядаємо, є насичений іменами. І отже, це є дуже важливо. Авраам, як ім'я, означає сутність людини. Так? І отже, вся сутність цієї людини – це є возвеличення свого батька. А хто такий батько Авраама? Коли ми читаємо Ісуса Навина, 24 главу, там дуже чітко вказується на початку цієї глави, що батько Авраама був ідолопоклонник. І це є саме момент надзвичайно важливий.
Бо ідолопоклонство у Святому Письмі, можна сказати, є найбільший гріх. Тому що людина вибирає собі за Бога того, хто Богом не є. І отже, це є катастрофічна помилка її життя. Бо очікує спасіння від Бога, хто Богом не є, і дати їй цього не може. Тому ідолопоклонство – це є повна катастрофа. А тут ми маємо ще гірше. Це є певний парадокс. Бо коли ідолопоклонство є найбільший гріх, то що ж є гірше? А гірше є саме Авраам. Бо він своїм іменем возвеличує того, хто є ідолопоклонником. Він немовби каже, що бути ідолопоклонником – це бути великим. Ця людина була приречена на смерть. Саме до такої людини звертається Бог і каже: «Вийди, я дам тобі життя, але ти маєш розірвати стосунки з ідолопоклонниками». Оце є суть початку 12-ї глави книги «Буття». Дивлячись, як розвиваються ці події, ми можемо бачити, що Авраам, коли почув, що Бог, або скажемо, що для нього ще один Бог, запропонував йому життя, він згоджується, залишає все і йде за Богом. Але розуміється, що цей Бог був для нього один з богів. Він пішов за пропозицією, бо вона йому давала можливість жити. Але нічого не мінялося. Проходив час. Авраам навіть спробував у свій спосіб зробити так, щоб збулося Боже оце пророцтво. Ми читаємо, як він бере, згідно тих звичаїв, собі наложницю, яка потім народжує на колінах Сари, але Бог йому каже: «Я тобі не про це говорив. Сара тобі дасть дитину». Коли це і як це може статися? Зверніть увагу, що це є дуже важливий момент. Читаючи 17 главу книги «Буття», ми маємо оцей особливий момент. Як Авраамові було 99 років, тобто пройшло 24 роки, як він почув, бо йому тоді було 75, і нічого не мінялося. З'явився Авраамові Господь і сказав йому: «Я Бог всемогутній, ходи за мною і будь бездоганний. Я зроблю союз між мною і тобою і розмножу тебе вельми-вельми». І припав Авраам на своє лице до землі, і Бог сказав до нього: «Ось союз мій з тобою». І з цього моменту, каже, ти більше не зватимешся Авраам, але Авраам буде твоє ім'я. І отже, ми дійшли до того важливого моменту. Припадання на лице перед Богом – це є, можна сказати, технічний термін у Святому Письмі, який підкреслює, що людина нарешті відкинула всіх інших богів і визнала тільки одного, єдиного Бога, того, який був перед ним. І цей Бог каже: «Ось сьогодні, через те, що ти відкинув всіх богів і перестав бути ідолопоклонником, ти будеш Авраамом». Авраам означає «батько многоти». І отже, з Авраама, який возвеличував свого батька як ідолопоклонника, через те, що припав він на лице своє перед Богом, Бог народжує Авраама. І це є важливий момент. Зверніть увагу, що ми знайшли 14-те покоління. Матей, який каже, що в першій групі є 14 поколінь, а ми нарахували 13, саме підкреслює, що він, як єврей, міг говорити про Бога, навіть не згадуючи Бога. Тому він каже, є 14 поколінь. Він немовби каже, Бог породив Авраама. З кого? З Авраама. І це є важливий момент. Тобто Бог із грішної, пропащої людини, яка призначена на смерть і вже носить смерть у своєму житті, народжує до життя людину, яка відкидає всіх тих, кого вона вважала за богів, і приймає лише одного, єдиного Бога, Творця неба і землі.
свого Спасителя. І отже, тому Авраам є перше покоління. Як ви бачите, вже тепер є подібне до Євангелії від Луки. Тільки євангелист Лука представляє цей родовід у його баченні, можливо, як творення. А тут ми маємо спасіння і, отже, народження від Бога. Зверніть увагу, що ми маємо ще одну групу, яка має 13 поколінь. Це третя група. Спробуйте дати відповідь. А де ж є 14 покоління? Логіка є точно та сама, що в першій групі. Якщо придивитися до цього уривочка, то можна дати. Можете зупинити собі десь цей ефір і спробувати дати ту відповідь. А де ж 14 покоління? А ми будемо продовжувати. Отже, для того, щоб дати відповідь, де є 14 покоління у третій групі, бо там є від Вавилонського переселення до Христа, я хочу вам зачитати вступ до Євангелія від Івана. Тут є певний такий, можна сказати, текст, який допоможе збагнути цю дійсність. Слухайте, як пише євангелист Іван у своєму Євангелію в першій главі. Я вам читаю від 10-го вірша. «Прийшло до своїх», він говорить про світло, яке прийшло до своїх, «а свої його не прийняли. Котрі ж прийняли його, тим дало, розуміється, це світло, право дітьми Божими стати, які в ім'я його вірують, які не з крови, а не з тілесного бажання, ані з волі людської, лише від Бога народилися». І отже, коли Матей каже, що є 14 поколінь в третій групі, а ми нарахували їх 13, то він немовби каже читачеві: кожен, хто увірував у мене, народився від мене, як Авраам. Кожен християнин є 14-тим поколінням. Так, в часі він народжується після Ісуса, але зверніть увагу, що церква дуже чітко каже: всі ми, що хрестилися, ми у Христі хрестилися. Ми у Христі перебуваємо. Не може бути будь-яка Божа дитина поза єдинородним Божим Сином. Усе наше, якщо так можна сказати, синівство є у синівстві самого Ісуса Христа. Тому 14-те покоління – це є кожен християнин. І отже, той, який читає Євангеліє від Матея. І отже, тепер, коли ми збагнули, як Матей нам представив, де знаходиться 14-те покоління першої і третьої групи, подивимося на ще одну вказівку, яку він дає. Адже він каже, що це є книга походження помазаника. Хто такий помазаник? Помазаник зазвичай вважався священник, може бути, або цар. Коли ж ми розуміємо, що тут особливий спосіб підкреслюється царя Давида, який є завершенням першої групи і початком другої групи, то тоді розуміємо, що йдеться про царське помазання. І отже, звернімо увагу на цей момент. Якщо поставити питання, хто є царем від Авраама до Давида, то відповідь, звичайно, є ось ця. Бог є царем від Авраама до Давида. А в момент, коли Давид є представлений як цар, стається щось цікаве. Давайте ми подивимося, як це є описано у книзі Самуїла, де ми можемо прочитати цей текст у 8 главі. Послухайте, як прийшли євреї і просять, щоб він настановив їм царя над нами. Самуїл не хотів, але вони просили. Самуїл помолився до Бога, і слухайте, що написано. Це є 7 вірш 8 глави 1 книги Самуїла. Господь сказав до Самуїла: «Слухай голос народу в усьому, що вони тобі сказали. То не тебе вони відкинули? Ні.
вони мене відкинули, щоб я не царював над ними. І отже, ми можемо бачити, що Бог був царем від Авраама до Давида. Коли ж євреї захотіли царя, ми розуміємо, що першим царем був Саул, але його тут нема у переліку. Давид вже був помазаний на царя ще за правління Саула. І потім від Давида до Вавилонського переселення. Від Вавилонського переселення до Христа. Христос також є помазаник і отже цар. І отже ми маємо знову подібність між першою і третьою групою. Бо наприкінці цих груп є помазаник. В першому випадку це Давид, а в другому випадку це є Христос. Ті групи є подібні, бо Авраам – це є той, який не має нічого. Він залишив ту землю своїх батьків і пішов, куди Бог йому сказав іти. Він не має нічого. Ні дітей, ні землі, нічого. І от з того нічого Бог, царюючи, доводить до вершини, де в Давида вже є все. Це є та земля, яку Бог дарував їм. Це є те царство, яке вони отримали від Бога. Це є та велич Давида, що він має у тій величі, який на той час було, треба було мати дуже великий гарем. І в цьому полагала велич. Настільки великий, що навіть не знають, по якій жінці вести родовід від Давида. Порівняйте собі, як це є представлено в Луки, і як є це представлено в Матея. І це приводило до замішань, настільки великих в тому часі, що були величезнющі суперечки. Тому апостол Павло у першому посланні до Тимотея, зверніть увагу, як пише, «Я прошу тебе, – звертається він до Тимотея, – не зважати на байки та безконечні родоводи, що більше викликають суперечки, ні служать Божому задуму спасіння через віру. І отже, є важливий момент, той, що стосується спасіння через віру. Саме такий родовід Матей нам представляє. І отже, коли Бог був царем, маємо від нуля до максимуму. Коли став цар Давид, то ми розуміємо, що царює людина. І відтоді починається друга група. Від того максимуму, який був, закінчується вавилонським вигнанням. А це означає, що євреї втратили все. Ту землю, яку Бог їм дарував, ту свободу, все втратили. І отже, людина доцарювалася. Коли ми дивимося на цей текст, Матей каже, що в часі вавилонського переселення був Єхонія. Ім'я Єхонія означає «Господь встановив». І це є дуже важливий момент. Коли людина побачила, до чого довело її царювання, а що це означає? Цар – це є той, який сам вершить все, що він задумав. І отже, це привело до повної катастрофи. Бог встановлює. Єхонія – це той, кого Бог встановив. І отже, знову ми маємо не умови царювання людей, але водночас це є щось особливе. Бог там є на задньому фоні, і він доводить знову до вершини. Тільки тепер тою вершиною не є та земля, яку була дана євреям у Палестині, а це є земля нова. Новий Єрусалим – це є Царство Небесне, де Ісус є царем. Матей говорить про три групи, але він каже, зверни увагу, що може бути ще й четверта, коли, будучи на вершині, подібно як Давид, де був Бог царем до того моменту, якщо ти, людино, читач Євангелія, відкинеш Ісуса як свого царя і будеш сама встановлювати для себе правила, то тоді буде точно так само, як з другою групою. Дійдеться до повної катастрофи. І отже, Матей немовби каже читачеві, який вже є в Христі Ісусі, це 14-те покоління, тримайся свого царя, слухайся у всьому,
того, чого він навчає і що він наказує. Тому в Євангелії від Матея Ісус є зображений в першу чергу як учитель, як той, який навчає. І отже, того учителя необхідно слухати і виконувати його поради і накази для того, щоб перебувати у Божому царстві. На цьому ми сьогодні зупинимося, а на наступний раз розглянемо ще те, що стосується жінок, які є присутні у цьому тексті. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.